Відсьогодні у Бердичеві у закладах середньої освіти розпочались осінні канікули. Згідно рекомендацій уряду та Міністерства освіти і науки, стартували осінні канікули у школах із 15 жовтня. І триватимуть вони до 30-го. Все це через збільшення випадків зараження на COVID-19 та проведення місцевих виборів. Далі вже будемо в звичайному режимі, будемо бачити, яка епідемічна ситуація. Ну, плануємо працювати в звичному режимі, тобто продовжувати навчальний процес. Це звичайний канікулярний період, тобто діти мають можливість і відпочити, якщо бажають там попрацювати, то тобто все так, як за звичайні канікули. Тобто це є канікулярний період, де не будуть проводитися навчання, де не буде дистанційних уроків, де будуть діти відпочивати або, скажімо так, задовільняти свої інші потреби в читанні, навчанні. Чи продовжаться канікули карантином? Наразі точно невідомо. У Бердичеві від початку навчального року на карантин, так би мовити, ходили лише 4 класи. Фактично, навіть в будь-якій зоні, за даними рекомендаціями, ми маємо право працювати. А як на сьогоднішній день працюють дитячі садочки? Дитячі садочки станом на сьогодні працюють в штатному режимі. Вони приймають дітей відповідно з дотриманням всіх протиепідемічних заходів, які передбачені постановою головного санітарного лікаря номер 55. Тобто працюємо у звичному режимі. Єдине, що ми плануємо, теж було рекомендації, там, де є дільниці, за 2 дні до виборів, 2 дні після виборів ми переведемо садочки на дистанційне, скажімо так, навчання для того, щоб забезпечити роботу дільниць і після виборів провести дезінфекцію і знову ж таки прийняти діток. Тобто фактично 22, 23 і 26 та 27 жовтня садочки будуть на дистанційному режимі роботи. Як знаєте, у Міністерстві охорони здоров'я говорять про те, що добре було б канікули продовжити дистанційною освітою. І колективи бердичівських освітян готуються і на випадок такого режиму роботи. Працювали вчителі, вивчали платформи різноманітні. Знову ж таки, цей канікулярний період ми рекомендували керівникам закладів освіти, тому що є індивідуальні, скажімо, деякі питання по тому, щоб опанувати нові платформи, забезпечити роботу всіх вчителів саме за таким режимом. Тому ті неділі канікул теж будуть використані для того, щоб максимально ще, скажімо так, освоїти, бути готовими, тому що якщо не загальний карантин, але окремі класи, окремі вчителі йдуть на самоізоляцію, це теж тому їм потрібно проводити навчання, знати, володіти технологіями, платформами для забезпечення дистанційного навчання. Тому 2 неділі канікул самоосвіти для педагогів – це теж дуже важливо, щоб бути готовими для роботи в будь-яких режимах.